Колеги, вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Матково-відна пасіка АМГ», а також другий наш канал «Дачнік АМГ». На цьому відео мова піде про черенки. Саме час щеплювати плодові, черенки плодових. І от ми зараз нарізаємо череночки, кому потрібно придбати їх. Мова піде про них зараз. Дивіться, хочу показати яблучки. Семеренка, Каріот 07, яблука. Моді, прекрасно перезимували, просто в літній кухні цілу зиму перезимували. Нічого не робив, просто деякі навіть землі позбирав, поздривав з дерева, положив ящички, прекрасно зимують. Деяка айва вижила, ну айва трошки підгниває, звісно, а це ж зараз вже 1 березня виходить. Отакого от плана череночки реалізую, зрізаю прямо з дерева, деякі є нарізані, ну вони буквально пару днів і розходяться. Значить, кому потрібно повний каталог нашого сада, перейдіть на веб-сайт черенки.kyiv.ua. Під цим відео буде лінк на сайт, або ж самі перейдіть, введіть його в пошуку черенки.kyiv.ua. Заходьте, там є повний перелік сортів, сторіночка каталог, контакти, плодові дерева, сторіночки зверху, подивитесь. Там наче в правому куті, якщо з мобільного телефону, і так наче сторону трошки здвинуть екран, будуть сторіночки. Або читайте по тексту. Череночок такий от 30 гривень коштує, мінімальний заказ на 200 гривень. Сортність гарантую, гарні такі плоди, які в мене, будуть і у вас. Яблуні, груші приживаються майже 100%, навіть у новачків, можете потренуватися щеплювати. Також наш телефон для заказу 067-88-322-30. Черенки для щеплення. Ось абрикосики класненькі такі, там яблуньки, наприклад. Ну і свіжі можемо, я одразу, якщо багато сортів, йду прямо з дерева зрізаю, персики, наприклад. Можна проконсультуватись, дзвоніть до мене, я вас проконсультую, які, наприклад, персики в Київській області найкраще плодоносять, чи яблука толкові. Телефонуйте. І також опис під цим відео, наш веб-сайт під цим відео, клікайте. І в коментарях лінк. Дякую вам, замовляйте, саме час щеплювати плодові дерева.